Збірна України з боксу, як і борцівська збірна, поїде до Росії в наступному році на чемпіонат світу. Про це на представленні авторської книги в команді заявив головний тренер чоловічої збірної Дмитро Сосновський. Незважаючи на наказ Кабміну про заборону участі українських спортсменів у змаганнях на території РФ, наші боксери поїдуть на мундіаль, адже треба здобувати олімпійські ліцензії. Була прес-конференція міністра, і міністр, журналісти, ваші брати по Перу задали питання, але як бути боксером? І він дав на ту чітку відповідь, скаже, ні, для боксерів буде виняток, ми поїдемо. Завоювати ліцензії на Олімпіаду можна і через всесвітню серію боксу. Для участі в ній керівництво Української Федерації збирається відродити команду «Українські отамани». Мы планируем и планируем на следующий год. И я уверен, что как раз мы снова будем подбирать молодежь для того, чтобы она набирала бы себя опыта.